Одеський обласний онкодиспансер, незважаючи на складнощі воєнного часу, продовжує надавати необхідну допомогу пацієнтам. З урахуванням обставин у медустанові приймають не лише одеситів, а й мешканців інших регіонів. У нових умовах роботи лікарі продовжують освоювати правила безпеки під час повітряної тривоги та діяти в надзвичайних ситуаціях. Потім витягуємо з цієї сторони. Да. От, бачите, це запобіжний засіб, щоб він дистанційно спрацював. Потім підходимо зі сторони, з підвітряної, щоб ви не йшли на вогонь, а з-під вогню. Беремо вогневий гасик, підходимо, вибираємо зручну позицію і накриваємо вогонь. Саме інспекторський склад проводить такі заходи, тому що якщо навіть не брати ті проблеми, які стосуються війни, пожежі – це те, що було до війни, це те, що є під час війни і те, що, на жаль, не закінчується. Наша мета – мінімізувати кількість пожеж. І так як основною причиною є саме людський фактор, тому така робота дуже-дуже важлива з нашої сторони для того, щоб ще раз людям нагадати, і, по-перше, як не призвести до пожежі, а по-друге, як же все-таки себе поводити, якщо пожежа все-таки трапилася. Від початку війни до онкодиспансеру за медичною допомогою звернулося більше 300 осіб, які приїхали до Одеси, рятуючись від війни. Медики продовжують працювати у штатному режимі та приймають до колективу колег з інших регіонів. У диспансері кажуть, що намагаються дотримуватись усіх рекомендацій від рятувальників. У нас відпрацьований відповідний алгоритм дії. У нас існують приміщення, які можуть використовуватися як бомбосховище, де ми можемо знаходитися певний час, де є запас як харчових продуктів, води, медикаментів. Там є можливість надати медичну допомогу і забезпечити короткочасний супровід хворих, які потребують якогось інтенсивного лікування. Граната F1, вона більш потужна. Оці грані вони розлітаються до 250 метрів, зона суцільного ураження 50 метрів. Зараз з'явилося відео в телеграм-каналах, де ворог застосовує навіть рибальські приладдя, тобто гачки на леску, цепляють до дерев, людина йде, зацепилась. Що відбувається? Видьорюється ЧК. І відбувається вибух. До прибуття підрозділів ДСНС прохання залишатись на місці і забезпечити, точніше, заборонити доступ інших осіб на цю територію. Це зрозуміло. Ну, у нас активних бойових дій нема, але всі в інтернет-виданнях можуть подивитися, як ворог застосовує дитячі іграшки, там якісь приладдя, побутові прилади. Звісно, ці тривоги, вони знуряють, вони просто, ну, викликають вже таке стан, знаєте, неврозу у всіх сьогодні. Це так і відбувається. Ну, що робити? Якщо прийдеться, всіх пацієнтів приходиться спускати вниз, підвал і оказувати їм допомогу. Там є необхідний резерв медикаментів на троє суток, включаючи генератор, вода, проведення операції якоїсь неотложної. Не може хірург уйти, якщо, допустимо, він працює на сосудах или острая кровопотеря, и никто не уходит. Вот стоят все на шестом этаже, ну, вот где у нас операционный блок, и работают в надежде, что с нами ничего не произойдет. Конечно, по стандартам, по алгоритмам мы должны спускаться вниз. Но по той статистике, которая, ну, по той ситуации временной, которая происходит, мы должны закончить хотя бы какой-то этап операции. Если у нас по этапу операции получается спустить пациента вниз, мы это сделаем незамедлительно. З вимогами воєнного часу Одеський обласний онкологічний диспансер працює 6 днів на тиждень. Щодоби лікарі проводять до 30 операцій. Крім того, допомогу продовжують надавати і первинним пацієнтам. Тетяна Боромбій, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».